Напередодні новорічно-різдвяних свят надвірнянський пологовий будинок отримав подарунок. Місцева влада придбала закладу інкубатор для новонароджених. Таке обладнання для пологового будинку вкрай необхідне, кажуть медики, адже щороку тут потребують відповідної допомоги та особливого догляду понад 10% немовлят. Це є досить важлива річ для виходжування новонароджених, які потребують медичного втручання. Ми б дуже хотіли, щоб усі дітки в нас народжувалися здорові, але, на жаль, в силу різних причин відсоток, приблизно 10 мінімум відсотків народжуються дітей, які потребують допомоги медичної. Недоношені, передчасно народжені, маловагові, діти з порушенням різних життєво важливих функцій організму. І вони потребують виходжування в таких комфортабельних умовах, тобто умовах, наближених до внутріутробного перебування. І оцей кювез – це якраз є ця система, закрита реанімаційна система, яка має сталу температуру повітря навколишнього, сталу вологість, забезпечення киснем на палату, також звук, шумоізоляція, яка допоможе виходжуванні, якісному виходжуванні новонароджених. І направду велике дякую всім, хто спричинився до придбання цього кувезу і також мультифункціонального монітора. Досі надвірнянський пологовий будинок мав лише два інкубатори. Новий кювет, каже міський голова надвірнянської громади Зіновій Андрійович, це великий шанс зберегти дитині життя. Два місяці тому, коли ми вручали чергове медичне обладнання у пологовому будинку без головою районної державної адміністрації Володимир Пасько, запитали, звернулися до колективу медичного закладу про те, з чим ще потрібно допомогти для того, щоб покращити надання медичної послуги, бо обладнання – це не тільки покращення матеріально-технічної бази медичного закладу, а в першу чергу інвестиції в те, що ми за допомогою такого технічного оснащення зможемо боротися за життя новонародженої дитини. Я думаю, що методом цих інкубаторів, а по сучасному кювезу, який сьогодні ми передали, ми зможемо на порядок краще боротися за життя кожної дитинки. Придбаний кювет за кошти районного бюджету. Його вартість складає 375 тисяч гривень. Окрім нового обладнання, яке допоможе у виходжуванні новонароджених, у надвірнянському пологовому будинку працюють фахові медики, які наче ангели-охоронці допомагають породілям та немовлятам, вважають у владі. Кошти, які були залучені, це кошти платників податків Надвірнянського району. І коли ми спільно взяли відповідальність про те, щоб ми могли дотримати слово, в кінці року, згідно рішення сесії Надвірнянської районної ради, було знайдено ресурс 375 тисяч, прийшла процедура закупівель, і ми сьогодні вже переддень Різдвяних свят могли передати саме це медичне обладнання. Я вважаю, що такого медичного обладнання потрібно якомога більше, бо Надвірнянський пологовий будинок з кожним роком покращує тенденцію генетичного приросту, і на даний момент, я думаю, що то все медичне обладнання, яке ми дарували до цього часу, вони також сьогодні покращують надання медичних послуг. В сьогоднішньому Надвірнянському пологовому будинку, який відкритий у 1907 році, ми приймаємо породіль не тільки з Надвірнянського району, а це з сусідніх населених пунктів Верховинського, Косівського і навіть іноді бувають Коломийських районів, які вже вважають, що дійсно тут у пологовому будинку працюють фахівці-спеціалісти, які все роблять для того, щоб якісно надати медичну послугу. Я думаю, це не останнє медичне обладнання, судячи з того, що у четвер, 24 грудня, Надвірнянська територіальна громада стала засновником двох самих більших медичних закладів. Це Надвірнянський центральний район лікарні, в якій перебуває в структурі Надвірнянський пологовий будинок, і дитячу лікарню Надвірнянського району. За словами медиків, Надвірнянський пологовий будинок за рік приймає від 700 до 800 пологів. Тут лікарі надають медичну допомогу жінкам не тільки з Надвірнянщини, а й з Яремче, Ворохти та Миколичина. Ми маємо і з Яремчанського куща, і з Верховини, з Миколичина, з Ворохти маємо жінок. І оскільки у нас є повне забезпечення цілодобове, неонатологічне, акушер-гінекологи в нас
безперервно чергують. От у нас є анестезіологічна служба, це дає можливість кваліфіковано надавати допомогу жінкам нашого регіону. Як правило, це 10% від народжених дітей. Якщо ви маєте на увазі передчасні пологи, то ми стараємося маловагівних дітей ніби з передчасними пологами відправити на третій рівень перинатальний центр згідно наших протоколів. От, в зв'язку з тим, що зараз НЗСУ виставило нам пакети, і в нас немає пакету для важких неонатологічних випадків, то ми працюємо для здорових дітей. Але є випадки непередбачені. Тобто є діти, які народжені з малою масою плоду, які передчасно народжені і нема змоги відправити жінку на третій рівень. От, ну, як правило, то у нас, слава Богу, небагато таких діток. От, але завдяки цій апаратурі ми зможемо надати кваліфіковану допомогу. Сьогодні одне з основних завдань, яке стоїть перед керівником громади – інвестувати у медицину. Це дозволить покращити матеріально-технічну базу та якість надання медичних послуг. Особливої уваги потребує Надвірнянська дитяча лікарня, яка вже незабаром має запрацювати наповну. Ми розуміємо про те, що нас чекає в частині медичної реформи тих медичних закладів, які ми прийняли згідно рішення третьої сесії 24 грудня 2020 року. Тобто ми свідомі тим, що крім захисних статей, згідно контрактованих саме договорів з Національною службою здоров'я України, на нас лягає відповідальність утримання будівель, це енергоносії і саме основне, що покращення матеріально-технічної бази через відповідні умови перебування і спеціальне медичне обладнання. Ну і скажу, 2020 рік врожайний, попри те, що декілька років тому ми через державні інвестиції, через Державний фонд регіонального розвитку повторно відкрили оновлений пологовий будинок. У 2020 році ми зробили вагомий, можна сказати, прорив покращення матеріально-технічної бази центральної районної лікарні. На сьогодні є велика дилема, великий виклик, який ми маємо достойно з честю пройти. Це відновлення і відродження дитячої лікарні на Надвірнянському районі. На превеликий жаль, за останні роки дуже було багато втрачено часу. І ці всі медичні заклади, вони тісно переплітаються, бо навіть та дитяча реабілітація, додатковий пакет послуг з НЦЗУ, яких сьогодні відсутні в сфері надання медичних послуг дитячої лікарні на Надвірнянському районі, не дає повноцінно і якісно надавати послуг. Фахові спеціалісти, медики дитячої лікарні і умовно Національна служба здоров'я України, яка надає пакети, ми маємо усвідомлювати, що сьогодні власник, це би мав робити минулий власник, маємо це зробити для того, щоб відродити хорошу славу, хорошої якості медичних послуг на Надвірнянській дитячій лікарні. Дитяча лікарня Надвірнянського району пройде процес реорганізації в зв'язку з тим, щоб ми могли якомога більше залучити, законтрактувати пакетів через Національну службу здоров'я України. Ми маємо її оживити, оздоровити. Там має йти повноцінний рух, там має повноцінне бажання працівників медичної сфери надавати якісну послугу. Там не мають бути просто огріті стіни, там мають бути на даний момент все зроблено для того, щоб люди, які прийдуть з ефективним управлінським досвідом і стажем, могли змінити ситуацію на краще.